Перший раунд. Да.
Класу дійсно приказана на парламентарі. Рефері Сидоренко.
складе дощовяне Івана Франківська. Готується пара номер 6. Вагова категорія 51 кілограм чоловіки. Філіпенко Станіслав, Гаврилюк Владислав. Склад суддівської колегії номер 2. Спортсмен з міста Рівне, з Поліцьких Ріжан.
Дай, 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 дай
Дорогу запрошується пара номер 6.
Thank you.
Крігер Володимир, Роздольський Денис. Судья номер 3, Ковчан, судья номер
Запрошується пара номер 10, Крім'ян Володимир.
Yeah.
Раздольський Денис. Із спортивних досягнень учасник чемпіонату світу 22-го році серед молодих Валіянки Іспанії. Thank you.
перерва.